Так, дивіться, коротше. Сьогодні ми граємо в Бедварс разом з Грінкою. Грінка, поздоровайся нафіг. Грінка! Всім добрий вечір. Да, ми вечором зараз записуємо відос. Ой, лутайся, Грінка, ти забудовуєш ліжко. Забудовуй по максимуму. Ти сидиш на базі, з бази нікуди не рипаєшся, поняв? Пам'ятаю, що в перший раз було. Да, з бази нікуди не рипайся. Та чого, нормально, зараз ти розмотаю, за ти що там. Всі, не, всі є, походу. Ладно. Зараз тільки встромлю 5 чанків собі. О. До нас вже білі будуються, давай О, швидше. йоп! Секунду, дай ці блоки, йде. Купляє ендерняк і доски. Ай, вже на базі ліжко ламають. Сука! Ліжко зламав. А в нього, короче, камінний меч цей. Пофіг. Ламай, ламай. Бей його, бей, зажимай. Де він? Ти його вбив? Де він? Да. Купляй Навіть шерсть і купив тут. забудовуй. Забудовуй базу, щоб до нас не могли перебратись. Шерстю! Ідіота, кусок! Ладно, забудовуй. Забудовуй ендерняком, хорошо, ендерняком Вот, забудовуй. дивися, Назар. Я поняв, що ти хочеш зробити. Другий слой буде шерстю. Б'ють! Та дай! Блин, Рінка! Нафіг! Я ще здохну! два хп. Я здох. А я тоже. Тебе теж в катку закидую, так? А ще Закинули. два хп було. Я поняв. Давай, лутайся, ліжко забудовуєш, зразу біжиш, купляєш ендерняка по максимуму і забудовуєш ліжко. Якби ми зразу шерстю почали забудовувати, то нас би він фіг вбив. Я бачу, це якийсь проха був. Безсмертний якийсь. Да, на нас, блін, йти. Та який ідіот на нас піде. Ага. Хто Що, лівнув? блядь? Якийсь челік лівнув, перевір, який. Зелений лівнув. Зелений один і бірюзовий Синій. один. А ні, бірюзових двоє, зелений один. Зелений один і розовий один. Надо зелених і розових мочити. Ні, подожди, без мене не йде, я зараз ліжко бігом забудую. О, синій. Це бірюзові, ідіот! Які А. сині? До нас будуються бірюзові. Нормально забудовую, коробку легко зламати. Секу, у мене є ідея, я зараз коробочку построю, а потім її зроблю в формі трикутника. То вже йдуть вони. Пізно, вже на базі він. Червоне ліжко зломано. Вже на базі. Мочи його. Він ліжко Нема. ламає. Геній. Де немає, Вася? Десь, напевно. Я думав, що є. Нема, я йому дорожку зламав два блока. Ти що, угораєш? Нам. Як тільки ну ти пригнув туди, я Ладно. вже зразу зрозумів, що тебе зараз замочать. І все. Дорожку зламав. То мене скинули в бездну, паскуда. Це скинула мене в бездну. Дай Назар мені хоча б меч купити якийсь. В мене немає в самого нічого для цього. Нам треба олнази срочно. Смарагди через 50 секунд. Значить їх щас. Так, поняли. Хтось шелівнув. Так, зелених немає. Синій один. Так, я нам кузницю прокачав багато. Якщо нас мочать, зразу забудовуємо базу, цей,
шерстью, понял? Хринка, понял? Угу. Як тільки нас на книжку ламають, то зразу забудовуємо базу шерстю. Щоб до нас всіх хто пробирався. Двоє на базі бірюзових. Так, мені показалось, що до нас... До мене... Ні-ні-ні, до нас не біжать. Нас секують. Я назад на всякий случай рамку построю. Тут таку. Окей. Так. Так, короче, на шифт, короче, надо будет. Назар, ты надо будет, короче, на шифт походу сісти. Ого, тут тільки ми розовий, бірюзовий, синій, сірий. Челів майже немає в нас, є шанси всі. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти таб відкрий, відкрий таб. Вже синіх немає даже. Залізай. Ти що, в нас є всі шанси. Я вже собі з желізну броню купив. Сундук ще бігом виложимо. Мені накопи на железну броню. Мені теж железка треба. Мені копи на железку. Хорошо. Ой, я здох. Ну я случайно. Впав. Біг-біг, споткнувся і впав. До нас бірюзовий біжить. Секу. Секу. Ой, зараза. Давай, нападай. Ну нападай. Що? Що засав? Давай, Назар, скидуй його! Я його замочив. Правда, в мене два сердечка. Правда, в мене півтора сердечка залишилось. Кстати, до нас на базу фіхто заліз, він нам тільки один блок шерсті зламав. Ну так. Все, тобі на железну броню накупив. Купляй. Ні, ти не можеш купити. А, о. Ти на, мені на, маєш золото скинути. На, ще на золоте яблуко тобі. Хватит. Живем один раз. Він тут. Він там! Грінка, йди обороняйся. Так. Лук мені треба, Назар, лук. А мені шерсть. Все, в мене є шерсть. Що на? Що? Шо? Назар, ламай, вот він, тобой. Бірюзових ліжка немає. Замочим їх, і вони здохнуть навсігда. Назар, зачем ти застроївся? Угар дальше некуда. Тебе фаєрбол кинули. Лізе, Назар, лізе на ліжко, зараз динаміт скидувати будуть. Я його вбив вже. Ай, нафиг, сірий. Мене вбив сірий. Він до нас на базу біжить. Нічого себе, в нього що, не зарідка? Яка не зарідка, максимум, ласка. Чуєш? Ти, Назар, нас на базі хтось. Хто? Ліжко зламали, біжи. Його власний меч. Єсть, бив. А я здох. Здохаю теж вже. Та, звісно, капець. Вони виіграли всіх. А понятно, чого вони на нас пішли, бо ми тільки остались проти них. В принципі, да, ми що зелені. Дивись.
Тут иконка Майнленда. Что-то Майкрософт. Майкрософт. Где Майнленд? Вон, дивись, иконка, це Майкрософт, як на мене. Так, де ну, наша база? Близько, але не дуже. Короче, Назар, я заставлю бігом кровать, саме лучше зверху, щоб динамітом не пробили. Я зразу будуюсь до луназів, а потім до бірюзових. Хорошо. Так. Я застрою нам вход, щоб до нас ніхто не заліз. Потом. Окей. Забудовуй головне шерсть. Угу. Бо шерсть саме дешева, а все інше дороге. О, я знаю як! Що як? Я знаю! Назар, мені треба... Все! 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 Всі шанси будуються на Луназі. Всі... У нас всі шанси виграти, Назар. Ти щоб понімав, я таку тактику придумав жорстку. Глянь, чи коло мене немає бірюзового. Бірюзові вже до луназів добудували. Так, досками, потім мендерняком, і вони тільки його проламають. Ой, будується бірюзовий! Мене чуть не скинув. Бірюзові! Хелп! Рибка! Вот! Ти що, пішов вон звідси! Пішов вон звідси! Ламай, мочи. Ламай! Бий його! Бий, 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 бий! Мочи! Бий, я він стоп! Мене скинув, він мене скинув! Він мене скинув! Він зламав ліжко! Я здох! На! Здохай! Нєт, ні-ні-ні! Зараза яка, а? Та-да, що нам всякий зараз таке попадається? Він мене вбив, блін, або в мене було мало хп. В них железні мечі зразу були. Вони ж зразу железні мечі купили, ти що? Ну все, всю кровать застроїли, і поки в тебе захисні, пішли з залізними мечами вдвоєм нападати. Да. Де наша база, от? Я зараз до луназів будуюсь, да. Та ні, давай спочатку кровать застроїмо і оборону построїмо, а потім всі двоєм. Ти ліжко забудовуєш, а я до луназів будуюсь. Ой, ладно. Карта странна. Тут тільки 4 Олназа. 4 зони Олназа. Кстати, замітив, у нас опит віднімається, коли відчорт обратно йде до ігри. Да. То це так і зроблено. Щас ще пішли чаритися. Це не опит, це так. Вони так таймер зробили. Мені треба три золота, дай три золота. Нема. У мене було тільки 2, і то я їх потратив. Чого я тут блоки на кроваті не можу нормально ставити? Не знаю. Я на Олназах вже. Я собі майже на Олназах. Хорошо. Що хорошого в цьому ти бачиш? Mm-mm. Опа. Мінус кость кровать. Назар. Все, все, розовий. Розовий біжить на базу. Я його скинув. Його скинув. Молодець. Одне золото. Назар. Тільки. Зір. Три слоя защити. А потім ще зверху шерстю построїш, щоб думали, що це шерсть. Ти забудуєш шерстю потім. Там шерсть, перший слой, другий дерево, третій яндерняк. Прикинь, я умію. Так, наші доски, кстати, осталися. Зачем ти тут блок втулив? Случайно. Назар, біжать, біжать! Віжу. Ах, паскуда, Олназік залутала. В них тільки шерсть забудоване. О, ламай бігом. Зараз.
Ну, ломал. Да. Хорош. Тепер обороняйся, бо вони щас на нас побіжать. Та фіг вони побіжать, вони здохнуть, якщо на нас побіжать. Та сокол, у нас тут, я тут таку защиту кроваті построю, що вони ще навіть без твоєї защити ломати. Вони би здохли. Ми би їх самі вбили. Назар, хочеш прикол? Тут така защита в кроваті огромезна, що це, що вони її 300 років будуть ламати по-тупому. Якщо у них кірки немає. Вони, походу, з телефона всі грають двоє. Да, походу. Ой, не то купив. Случайно, я дерняк купив, ну ладно, лишній не буде, все одно защиту треба буде строїти. А в що ми тільки двоє осталися команди? Ні. Ще ми, зелені, синій, сірі і білі. А сірий кресить розових, а розових вже немає, кстати. Сірі на базі в розових сидять. Кресять нас. У мене вже залізка є. У тебе є понятно. Железка. Ні, а в мене ж тільки дерев'яний меч без залізки. Мінус сірий. Йо-моє, в нього рейсів. Ти що? Кстати, Назар, я нам тут зробив спеціальні щельки, від яких, через які можна буде прострелюватися від всіх. Я сірого замочив, з нього стільки заліз. З сірого 3 стака заліза насипалось. 3 і 3 золота. Я нам бронку вкачав. О, в сірих ліжка немає вже. А хто їм зламав? Сірий один залишився, в них немає ліжка. Залишились сині. Ну, коротше. Понятно. Ми в виграшному положенні. У нас всі шанси на победу. Білих ліжка немає, залишились з ліжками ми, сині і зелені. Ну, наше ліжко навряд чи хтось зламає. Ну, так. Так що ми виграли. Я здох, случайно. Іду, поскользнувся і здох. Понятно. Я на ізумруди буду будуватись. Назар, якщо що, значить... Купляй собі залізку. Ого, я засейвився, як професіонал якийсь. Я просто банаю, ставлю блок і сейвлюсь случайно. Угу. Прикольно, прикольно. Мені би так навчитися цього. На завтра збіжить, а, це зараз перекачаю мечі нам. Такс. А вот проход, ще сюди можуть застроїтися. Ну то. Забудовують ці переходи. Так, я собі залізний меч купив. Іду ламати ліжка. Ну не ліжка, а йду бомбити. А йду вбивати сірих. І йду на ізумруди. Буду відвоювати ізумрудіки.
Ні, ну карта ця прикольна. На ній сложно іграти, але вона прикольна. Короче, Назар, до нас тут сложно попасти трохи буде. Чого? А догадайся чого? Бо ти все забудував? Я його так забудував, що туди фік попадеш. Понятно. Оце то нам капає, звісно. То це як вкачався? Ти підбирай алмази і качай багато кузницю. Зрозумів? У мене 4, короче, фаєрбола я на всякий случай. Вже 5. А в мене олнаска, кстати, є. В мене олнаска є. Я о, тільки назад. Що перекакав олнаску. Бо не подивився, що там дирка на ізумрудах. Понятно. Ой. Я тут вбався, я впав із-за дирки якоїсь. Понятно. Поздравляю. Да. Іди на олнази. Іди підбери олнази. Ти чо? Ладно, з Богом. Зелені біжать на нас, Назар. На нас зелені. Зелені, зелені, зелені. То замочи їх, в чому діло. На! Ще раз поліди, получиш чапалаха. Самого настоящого чапалаха. Назар! Акуратно. Ні! Мене вбили. У нього осталось 5 середечок. Ой, 5 хп. Назар, мене вбили! Біжіть! Біжіть! Спасай кровать! Біжіть! Іди дефай. Кровать спасай! Біжіть ламати! Ти дефай. Мені лінь. Назар, біжіть! Динаміт скидує! Фіг він підірве. Ліжко видно! Ліжко видно! Було! Забудовуй, там ліжко тільки що було видно! Де, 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 де? Тут було видно, йди сюди! Я тут забудував блоками, які випали, ти що? Оце він, звісно, пробомбив. Забудуй краще, а то двох динамітів хватить, щоб нам ліжко все знести. Ні, він наверх скидував там так, що капець забудовано. А потім він поставив динаміт один і все. Так що ти везде забудовуй ідеально. А я за Олонаскою піду щас. Кстати, залишились тільки ми динамітом. І зелені. Ендерняк динамітом не пробивається, практично. Лучше розлий воду. І не буде нічого перебиватися. Розлий з того місця... Ні, перебудуйся, дивись. Я зараз куплю воду. Дай мені золото на воду. На, 11 золота. Вісь, давай. Чеку, чеку. Ща. Дав, ага. Ща.
Так. Итак. Раз. Ё-моё! А, не, я наперекакал видео воды. Я уже думал, что все перекакал. Дивись, я воду розлив. Тільки води не хватає. Дивись, розлий, щоб води на все хватало, на все А де ліжко. воду купити? А де воду купити? В... Дивись. Зайди в магазин і нажми особливі. Зачарований динаміт. А. Я ж два відра води купив. Угу. Наверх вилазь. По воді випли. Випли, випли по воді і постав з самого верху, щоб ефективніше було. Постав на своє усмотрення. І ми з помощью цього даже дефатись зможемо. Понятно. Я піду поки що ізумруди залутаю. Угу. Синіх треба замочити, бо вони залишились і ми. А синіх двоє, да. Я думав, що синій один. Я зараз собі олнаску беру, підбираю. Так, 30 секунд треба жити. І буде в мене олнаска. Давай. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура, олмаска в мене в карманчику, в карманчику. Ти зельку п'є? Да? Стоп, зельку? На нашій базі? Біля нашої. Чекай, я зараз біжу на нашу базу. Синій! Вон, я бачу його, він ламає ліжко! Зі сторони алмазів! Да, вперед іди! Ти що, Грінка? Забудовуйся, забудовуйся, забудовуйся. Забудовуйся. Або мочи його, він вже без інвіски. Мочи його, він наверх будується. Назар, хоч прикол, він фік нас достане. Відкрий, відкрий, Грінка, я тут. Відкриваю. Ні, не там. Ламай. Індерняк ламай. Не там, ти не там. Вот я, дивись на мій нік, ламай коло мого ніка. Щоб я міг перейти. Сіку. Я вже ховаю нік. Він на нашій базі, щоб ти понімав. В мене олнаска вже є. Давай, ламай. А! Та йоп! Він в нас там внутрі був. Він, да! Все! Кажи, де він? Всередині бази. Він всередині бази вже. Кажи, де він? Постоянно кажи, де він? Я піду на розових, забудуюсь в них. Він наверху нашої бази, звідки він проліз? Я здох. Я случайно пригнув і здох. А де він проліз? То чи, подивись, спектаторі. Лети до нас. Ми яка команда? Червона? Дивись, зверху нашої бази є по факту переход. Нема! Ззаді є, значить. Немає, ну, все, тоді, я друзі, дякую за те, що подивилися це відео, в якому ми програли, да. Ми взагалі молодці. Грінка, сюди підійшов. Всім пока, дякую за те, що подивилися, всім пока.